Бий своїх, щоб чужі боялися. За часів правління Януковича партія регіонів вирізнялась особливою жорстокістю щодо своїх же депутатів, які порушували так звану партійну дисципліну. Санкції керівництва партії стосовно відступників були непередбачуваними і суворими. Як ламали через коліно норовливих регіоналів. Дивіться далі в сюжеті. Михайло Чечетов, Олександр Поклушенко, Олег Калашніков. Загалом 10 осіб, так чи інакше, пов'язаних з режимом Януковича, пішли з життя за 3 місяці цього року. Перша версія, що зачищають людей, які мають інформацію щодо подій останніх 5-7 років. Зачищаються суб'єкти цієї інформації для того, щоб вони не могли дати покази на слідстві. Колишній генеральний прокурор України Святослав Піскун виділяє 5 версій вбивств колишніх поплічників Януковича, серед яких і політична діяльність, і побутові розбірки. Але в одному він певен. Я чомусь думаю, що це вбивство, а не самогубство. Серед загиблих переважно ті, кого викликали на допити, і вони погодились співпрацювати зі слідством. Михайло Чечетов розказував про гріхи однопартійців уже під час першого ж допиту. Олег Калашніков відверто зізнався журналістам телеканалу 1+1, що йому нічого приховувати. Це елементи такої політичної пропаганди і брехні. Цього тижня суд подовжив домашній арешт керівника фракції партії регіонів Олександра Єфремова ще на 2 місяці. Кілька разів на тиждень він ходить на допити до прокуратури. Ми зустрілись біля його будинку на Подолі в день, коли застрелили Олеся Бузину і Олега Калашнікова. Збираєтесь посилювати охрану? Зачем? Я думаю, що якщо хтось поставить ціль, то ніяка охрана не допоможе. Він досить нервово сприйняв появу журналістів біля свого будинку. На питання про загиблих соратників відповідає неохоче. Мотив один. Якщо ваша ціль – очередну жертву, чого значить? Я не знаю, які цілі ви преслідуєте. Ну, прослежується определенна ніть. Колишні регіонали стверджують, що саме Олександр Єфремов керував репресіями над непокірними депутатами фракції. Володимир Ландик згадує, що відбулося після скандалу з Єфремовим. Я висказував своє мнення на політсоветах, я висказував глаза Єфремову. Що я мав? Какого-то гаїшника, ви пам'ятаєте, потім сина півгода по тюрмам тягали. Но суд оправдав уже, да, давно. Понимают все, что это было все сделано Ефремовым вместе с Могилевым, а потом с Захарченко. Останні 2 роки ректор Ірпінської податкової академії Петро Мельник – герой корупційного скандалу. За кілька тижнів до початку переслідувань у нього вимагали поділитись грошима із бюджету академії. Кошти на рахунку університету – мені вимога. От 20% з цих коштів, так сказати, повернути, і наші будівельні організації будуть. Я, звичайно, протестував. Я, звичайно, не погоджувався. А потім попередили. На волі йому залишилось бути недовго. Ну що, довше працювати збираюся. Люди обрали до 1 вересня 2018 року, я збираюся працювати. Ну, приділяйся, ті сутки, іначе будемо компроментувати. А хто звонив? Клименко. За що ж мене посадити? Найдемо за що. Сам Олександр Єфремов каже, що це наклеп, адже партія регіонів рішення приймала демократично. У нас були совершенно демократичні процедури. Ми збиралися перед кожним пленарним засіданням, розглядали повістку дня. Володимир Ландик парирує, депутати лише тисли на кнопки. Рішення приймались без їхньої участі. Головне було правильно проголосувати. Я розумію, що приймало рішення 2 здання, це банкове і інститутське. Святослав Піскун впевнений, під зачистку може потрапити будь-хто із колишніх можновладців і просить слідство посилити охорону всіх підслідних. Ніхто не знає, хто буде слідуючий. І кожен тепер ходить і оглядається. Дмитро Светненко, Юрій Розумнюк, Спецкор, 2+2.